обласній лікарні імені Мечникова працює близько 2000 медиків. За період боротьби із коронавірусною інфекцією на неї перехворіли понад 200 працівників. Усі вони надавали допомогу інфікованим та були у безпосередньому контакті з пацієнтами. 90% наших медичних працівників працюють з ковідними пацієнтами, бо вони приходять до нас в приймальне відділення, вони день від дня виявляються у нас у відділеннях стаціонарних. Без відносно до того, чи безпосередньо працює медпрацівник в стаціонарі ковідно, або він працює в інших відділеннях, вони мають право і вони будуть щеплені. У день старту офіційної кампанії з імунізації від ковіду 90 медпрацівників лікарні Мечникова вже зробили щеплення. Приблизно до 100 людей тут планують вакцинувати щодня. У перший день 10-ом відмовили через протипоказання, адже щепитися можуть лише ті, хто переніс коронавірус менше, ніж півроку тому. А для тих, у кого перебіг хвороби був тяжким або надтяжким – один рік. Співробітник підходить, його оглядає лікар, вимірює температуру тіла, артеріальний тиск, оглядають, заповнюють. Співробітник інформовану згоду, потім іде вакцинуватися і чекає 30 хвилин після вакцинації. Ми відкриваємо, підписуємо час та дату. Один флакончик годин 6 годин. У лікарні Мечникова кажуть, подолати коронавірус можливо лише за умов колективної вакцинації, коли не менш 70% населення імунізують. Перша і друга хвилі державної кампанії з щеплення від COVID-19 охоплять більшість медпрацівників. Наразі їх вакцинують колеги – медики мобільних бригад. Вакцинація – це єдинственна первична профілактика болезні і також є вторичною профілактикою ослаждень в случае даже заболевания, поэтому это глупо отказываться. 30 человек, которые вакцинировались, там у троих-четверых только было температура и все, а так все перенесли, все нормально. Видим буквально свежие последствия этого ковида, как человек переносил, как он вышел, что это очень серьезно и обостряет старую хроническую патологию, поэтому из этих соображений и обрадовалась, что наконец можно привиться. Державна кампанія з вакцинації від COVID-19 розрахована на один рік. За цей час мають прищепити більшість населення України. Дніпропетровська область отримала понад 37 тисяч доз препарату AstraZeneca. Якщо цієї вакцини не вистачить, Міністерство охорони здоров'я надійшло ще, але це за вимогою регіонального керівництва. Анна Вернігорова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.